Дощ, сніг і штормові вітри накрили країну сьогодні від самого ранку. А протягом дня додалося ще й похолодання. Така ситуація наразі у більшості областей. Як боротимуться з наслідками цієї негоди і чи надовго все це, дізналася Юлія Жишко. Зранку сонце, а вдень лютнева хуртовина. Погода знов показує характер. Сьогодні територію України з заходу на схід проходить атмосферний фронт, з яким пов'язані оці опади. Якби на більшій території сьогодні це сніг, це західні, північні, подекуди центральні області, але вже вночі на заході цей сніг перейде в дощ, в день 13 числа, і після цього опади припиняться. Міста засипає снігом, тож комунальники готуються до нових викликів. Столична влада навіть звернулася до роботодавців із закликом скоротити робочий день. Тих киян, яким немає гострої потреби їхати в місто, прошу, будь ласка, залишайтесь вдома. Я звертаюсь до керівників підприємств і організацій. За можливістю, зробіть для співробітників сьогодні короткий робочий день. П'ятниця. Щоб на дорогах не було великих заторів, щоб розвести в часи навантаження на громадський транспорт, велике навантаження, в роботі якого можуть бути перебої. Тим часом в гідрометцентрі прогнозують, сніжитиме і цієї ночі. А завтра в день опади різко припиняться. Погода стане, як кажуть, весняною. Да? Тобто протягом 13-14 на більшій території України переважно без опадів, особливо 14-го в неділю. І температура доволі тепла. Да? Денні температури – це 3-8 градусів на півдні і заході країни до 10-12 тепла. Однак таке тепло протримається недовго. За словами синоптиків, метеорологічна весна прийде не раніше, як у 20-х числах березня. Юлія Жешко, Василь Синіцин, подробиці, телеканал Інтер.